вас. Сьогодні, друзі, салат у нас. Прийшло літо. А це час для того, щоб виводити з організму всі токсини, які ми за зиму набрали, а значить їсти салати. І тому салат у нас буде сьогодні такий. Будемо мити, я зразу вам буду розповідати. Ми взяли цибулю. П'ять листочків або п'ять пір'їнок. Ми взяли трішечки кропу. Далі у нас два листка зеленого салату. Більше не беру, тому що він уже таки стає трішечки гіркуватий. Петрушка також уже стає твердувата, тому ми взяли тільки два листочка. Це ще сюди. Оцей салат зараз непоганий, тому жменьку, пучок, один листочок бурячка, дуже соковитий. Це ще в нас листочок петрушки, і ще петрушка. І для смаку я взяла от стільки кінзи. Мені подобається, коли його в салаті небагато. Ну, тепер миємо. І далі я вам покажу свій секрет приготування ще одного нового салату. Подрібнили все листя. Тепер додаємо отака в мене є суміш насіння. Тут є льон, тут є кунжут, тут є насіння гарбуза, насіння соняшника. І отак жменьку я його додаю. Чіа також є. Такі суміш насіння. Солимо за смаком. Приправляти я буду салат саме оливковою олією. Показала вам з холодильника. Це для того, щоб ви побачили. Я хочу розповісти, як впізнати, чи олія справді оливкова. Чи просто туди вкинули оливку, перекип'ятили в соняшниковій олії і пишуть вам, що то оливкова. Коли ви дістаєте з холодильника, вона ось така повинна бути. Потім вона, я її ставлю, вона зразу ж миттєво стає рідкою. Приправимо оливковою олією. Салат до піци. Смачного вам! Куштуйте. Дуже смачно. Спасибо.